Всім привітик! Хочу записати обзор на мою посудомийну машину. Фірма Zanussi. Модель оця. Хочу зразу сказати, що ширина посудомийної машини 45 см. В мене сім'я з 3 чоловік, нам її достатньо. Вона справляється зі своїми обов'язками. У використанні дуже проста. Кнопка «Включить», пуск. Написані програми, їх тут 6. Написані градуси температури води, які використовуються під час цих програм. Кнопка вверх-вниз ці програми вибирає, яку вам треба. Наприклад, програма 3, P3, це ви вибрали 3-ю програму. Кнопка відстрочки, ввімкнення, відстрочка часу, додаткове полоскання, кнопка Time Manager, яка може скоротити час миття посуду, кнопка відмінити. Є 3 індикатори, які показують, коли закінчена робота, він світиться. Коли немає ополіскувача, я ним не користуюсь, вона в мене постійно там блимає. І коли треба додати солі. Як ви знаєте, в усі посудомийні машини додається сіль для пом'якшення води. Пом'якшення води визначає вона автоматично, скільки їй потрібно. Що хочу сказати про дану модель. Дана посудомийна машина – це перша машина в моєму житті, але я дуже нею задоволена. Вона має, двері отак лягають. Сюди я заливаю миючий засіб, тут пом'якшувач, ополіскувач заливається, але ми ним не користуємося. Є в неї 2 корзини. Є в нижній корзині такий лоток для столових приборів, потім такі перетинки, між якими ставить посуду. Тут можна піднімати і складати. Корзини, рівень верхньої корзини регулюється, можна підняти вище-нижче. В цій корзині є такі фіксуючі тримачі, наприклад, для бокалів. Можна і столові прибори сюди поставити. Тут теж є такі, як ячейки, можна в них посуду ставити, стакани. Ну, от ми так ставимо верхній відділ чашки, судочки різні там, а нижні тарілки, каструльки. Користуюся я зараз до завантажу, покажу вам, як я її включаю. Трохи рештки їжі треба споліскувати, тому що це не потрібно в машині. Зараз я її дозавантажу таким екстра способом. Не все я ставлю в посудомийну машину мить. Деякі каструльки, наприклад, із тефлоновим покриттям я не ставлю, хоч на них і написано, що можна. Так, користуюся я отаким жидким засобом для миття. Наливаю я його сюди, так, щоб видно було, десь половину даної ячейки. Так, закриваю. Вибираю програму. Я завжди користуюся майже P3, мене вона влаштовує. Так, більш нічого не включаємо. Коли ми закриваємо двері,
вона автоматично починає працювати. І з'являється на пол красний такий фонарик. От. І він світиться, поки машинка буде працювати. Коли машинка завершить свою роботу, тут є така функція автоматичне відкривання дверей. Автоматично за 10-7 хвилин відкриваються двері, вона ще досушує. І потім через 5 хвилин ще є функція автоматичного вимкнення живлення. Коли закінчується програма миття, вона автоматично через 5 хвилин попередньо подає сигнали, що вона закінчила роботу. Якщо ви не підходите її, не вимикаєте, вона вимикається сама. Це дуже зручно, так як можна машинку включити на ніч. Вона не дуже шумна, не видає ніяких таких голосних звуків. От, на ніч можна спокійно ставити, чим я часто користуюся. От, за цілий день посуда збирається, а потім на ніч ставиться. От так.